Не знаю, про що почати вам говорити. Просто прочитали одну статтю і прийшли думки з приводу того, наскільки ми закриті, наскільки ми відкриті в дитинстві, як малі діти. Ми не боїмося сказати, посміхнутися, голосно крикнути в трамваї і не думаємо, що про нас скажуть інші. Якщо дивитися зараз на світ очима дитини, то можна побачити, що то десь так і виглядає, коли всі наче грають якусь роль, або всі якісь в такому заспаному, знаєте, стані. Всі кудись біжать, мають купу думок, нічого довкола не помічають, ніби дивляться через то вікно, знаєте, і бачать красу того листя, але не мають часу до нього доторкнутися. Воно таке гарне, червоне, жовте, летить просто додолу. І отак, здається, от сьогодні йду, тільки висіли гірлянди, діди морози та прикрашені будинки були, і вже знову те саме, знову Новий рік буде скоро. І здається, всі кажуть, о, час так скоро летить. Мені здається, час стоїть на місці, а це людина летить. Вона не дбає про себе, забуває там, старіє, деградує, змінюється, не еволюціонує і в якомусь там кінцевому етапі життя її просто списує. Списує. Проживати знову нове життя, напевно. Вже в іншому втіленні, тілі і так далі. І от так сидиш, думаєш, куди ми всі біжимо, а може просто дійсно зупинитися і подивитися на той світ очима дитини. Знаєте, як то кажуть, не планувати наперед, знати, що ти маєш робити, але не будувати, не знати, яких планів і трястися над ними, тому що якщо ти дійсно відпускаєш, життя тебе штовхає, життя дає тобі можливості експериментувати. І дійсно гармонія тіла душі. Гармонія тіла душі. А ще знаєте що? Я це говорю навіть сама до себе, просто щоб потім якось згадати, яка я була зараз, як я зараз думаю, там. Відпускати образ. Це стосується чи батьків, чи ще чогось. Знайти час для чоловіка, вислухати його, відпустити все, не гнатися, знати, що все йде так, як має бути, і ти робиш все можливе від тебе залежне, але якщо ти зі шкіри лізеш і чекаєш якоїсь похвали, а сам себе губиш, і ну, це не буде добре. Дбати про себе. От поставте собі запитання, що ви останній раз для себе робили приємне? Тільки для себе. Хтось так подумає, покрутить очима і скаже, ой, нічого, давно вже нічого. А хтось скаже, о, в мене був день народження, я собі купила нову сумку. Знаєте, хто скаже, яка людина це скаже? Напевно, та людина, яка спокійна, яка ставиться до всього врівноважено. І з неї можна брати приклад. Знаєте, дійсно ми еволюціонуємо. Те, що мені подобалося буквально півроку назад, кілька місяців назад, я не можу цього робити. І я не хочу себе далі знову, скажімо так, змушувати робити те, що мені не мило. Це є насильство над собою. Так, можна робити неулюблену справу руками, але це насильство наше. І дійсно все в нашій голові, наш організм, він як програма, розумієте? Він реально як програма, як ти себе запрограмуєш, ти можеш через певну кількість повторюваних дій, ти можеш себе перелаштувати. Так як, от уявіть, маленька дитина 2 роки, ти її один раз покажеш, другий раз покажеш, третій раз вона вже знатиме, вона вже привикла, і тобі важко відівчити до чогось нового. Розумієте? Так швидко вона звикає. Так швидко такий еластичний розум, так швидко воно відбувається, ті всі процеси, як моментом в організмі. Так само в мозку, так само і людина, вона може, вона все може. Ви навіть не уявляєте, наскільки людина унікальна біомашина. І наскільки нам ще пізнавати себе. Розумієте, ви кожен унікальний, ви кожен, ми кожні, ми така колосальна енергія. І дійсно все в нашій голові, ніхто ж не чує наших думок. Ми всі закриті, ми не ділимося ні думками в голос, ні на папері, ніде.
Ми думаємо, що ніхто так не думає, як ми, або думаємо, що всі думають, як ми. Але ніхто з собою не говорить, а, здається, не хочеться розтрачувати слів надарма, правда? Але якась сила спілкування вона є. І, знаєте, не можна брати приклад з когось. Якщо хтось там досягнув успіху таким чином, то означає, що ця дорога протоптана, треба йти його чином. Ні. Хтось має свої бажання, інтереси. Він таким чином ділиться зі світом, таким чином щось робить хороше для світу. А хтось робить зовсім іншим чином для світу, розумієте? Хтось робить тим чином, яке йому комфортно. І це добрий чин, можна сказати, це добра справа, тому що це його справа. І ніхто не в змозі його скопіювати, тому що це його єство, це його нутро. От, наприклад, як я зараз сіла собі, поставила заставку дерево, мені подобається, природа, я не можу без неї. Взяла мікрофон і щось собі говорю. Говорю ніби для вас, ніби для себе. Озвучую те, що в моїй голові якісь там переживання протягом дня. Мені тепер комфортніше говорити, ніж писати. Хоча раніше я писала, тому що там, може, так треба, може, не до кінця хотіла, а може, не в тій формі, в якій хотіла. І різними способами оминала саму себе, зраджувала самі собі. Не дозволяла собі експериментувати, не дозволяла собі спробувати. Ставила обмеження, які обмежували і мене, і близьких, і ви навіть не уявляєте, яка колосальна робота кожного дня в голові нашій відбувається з нами. І дійсно важко тій людині, яка йде, а та, яка стоїть на місці, їй легко. Зона комфорту затягує, все добре, ніби, але потім в один момент все раптово падає, руйнується. І тобі важко пристосуватися, тому що ти настільки вгору до чогось одного, що тобі важко пристосуватися до чогось другого, розумієте? Ти не еластичний, ти втратив свою еластичність. І дійсно важко побороти лінь, але реально. Саме найголовніше, що це реально, що все реально. Тільки ми собі створили обмеження нереальні в своїй голові. І постійно б'ємося, як риба об лід. Ходимо по колу. А треба просто вискочити звідти і побачити, який прекрасний світ. От і все. І просто радіти тому всьому. Як мала дитина. Дорослий, як мала дитина. Так? Брати приклад з чистих, щирих дітей. Тих, якими ми колись були. І тими, якими можемо бути. Можемо. От таке.